українському театрі драми та музичної комедії відкрили ювілейний 90-й театральний сезон. Цього разу розпочали з бенефісу двох народних артистів України. Щороку на відкритті нового театрального сезону великої сцени перший спектакль демонструє, що саме чекатиме на глядачів протягом всього сезону. Не стало винятком і цьогорічне дебютне шоу. Цей сезон знаменується бенефісами наших ведучих акторів. Їх буде три цих бенефіси. Сьогодні ви потрапили на бенефіс заслужених артистів України Світлани Нікітасенко і Андрія Деріка. Цим знаменний буде цей сезон, крім нових, звичайно, вистав і вистав минулих сезонів, які завоювали любов глядачів. Вистава тривала понад 3 години. Глядацький зал ледве вмістив поціновувачів театрального мистецтва. Тож, акторська майстерність, поєднана з вокальними номерами, не залишила байдужими жодного глядача. Ви знаєте, кожен приход в цей театр для мене – це праздник. Я просто щаслива за наш театр, за те, що у нас в місті Миколаєві є такий театр. На жаль, на бенефісі був відсутній директор театру Микола Берсон. Через стан здоров'я йому довелось пропустити відкриття ювілейного сезону. Сьогодні все було класно, все було добре, все було замечательно. Але не було Миколая Семеновича. Він не стояв на дверях, він не стояв на воротах, як святий Петр. І тому я бажаю від всієї душі, як можна швидше підчинити його мотор, і щоб ми його завжди бачили на воротах, на дверях, як це було багато-багато роки. А театру браво! Також трупа анонсувала новорічну виставу для дітлахів, а також зимове шоу для дорослих «Вдруг, як в сказці». Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.